період воєнного стану рятувальники приділяють особливу увагу навчанню мирного населення. У Запоріжжі та районах області працюють мобільні консультаційні центри. Днями один із них розвернув свої намети на території Тернувацької громади, аби роз'яснити мешканцям правила поведінки у разі активних бойових дій, хімічної та ракетної загроз. Особливу увагу приділяють вибухонебезпечним предметам. Отакі от штуки – це мінометний снаряд калібру 82 мм, який прилітає на подвір'я, на всі майданчики, які знаходяться в ліс, куди завгодно. Дуже небезпечна важка штука, яка вбиває людей на ураження. Фахівці служби порятунку наголошують, в умовах сьогодення необхідно вміти розрізняти підозрілі предмети та знати, як діяти у разі їхнього виявлення. Звичайна іграшка, да? Тут якийсь заряд, маленький, невеликий, да? Достатньо того, щоб покалічити дитину. Тобто вона собі лежить, да? Там хтось сидить десь в кущах, ага, дитина підійшла маленька, ага, іграшка, побачили, погралися, затонувало за допомогою телефону, вибух, ну якщо не вб'є, то може покалічити. Тому якщо не дозволяйте дитині брати сторонні предмети, які не є їхньою іграшкою. Окрему увагу варто приділити і тривожній валізі. Рятувальники дали кілька порад щодо її вмісту. Мінімальний набор їжі повинен бути, вода, сірники, конверт по Україні, звичайно. Да? Одяг чистий на 2-3 доби, якщо зубна паста. Мешканці Тернувацької громади активно долучились до навчань, адже воліють отримати необхідні знання задля власної безпеки, тим більше, що живуть в зоні активних бойових дій. Люди отримали знання, як надавати допомогу медичну першу, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, що потрібно робити під час ракетних обстрілів території і таке інше. Хочу подякувати всім фахівцям. Думаю, що мешканці нашої громади отримали багато цікавої інформації, важливої і потрібної, особливо в наш час.